16 лютого. Церква у календарях сьогодні згадує святого і праведного Симеона, богоприємця, і Анну, пророчицю. Про праведного Симеона святий євангелист Лука пише так. Чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Більшого свідчення святости нема і бути не може, а також ніхто не міг би осягнути більшого щастя, як той, хто вже тут, на землі, на своїх руках тримав Спасителя світу. Жив він згідно з переданнями близько 300 літ, а помер наступного дня після зустрічення Господа нашого Ісуса Христа. Свята пророчиця Анна, дочка Фануїла, прожила з чоловіком 7 літ, а потім до 84 роки життя день і ніч молилася і постила при храмі в Єрусалимі. В нагороду за це вона своїми очима побачила Спасителя і свідчила про цю подію всім, хто посвятився службі Богові і чекав Месії. Бог наділив її духом пророцтва. Дорогі в Христі, ми є ті, які знаємо, що Христос Бог народився. Ми є ті, які Бога також приймаємо. Приймаємо у святих таїнствах, у Євхаристії. Навчимося цінити цей великий дар, в який Бог дає себе людині прийняти.